У Тернополі нова ілюмінація. Напередодні Нового року та Різдва Христового місто прикрасили святковими вогнями. Чи дорого це вартувало і чи до вподоби тернополянам ці зміни – далі у сюжеті. Зима поки що снігом нас не радує, але святкового настрою таки додає зовнішній вигляд Тернополя. З наближенням новорічно-різдвяних свят місто не впізнати. У центрі оновили ілюмінацію і зараз у нас патріотична ялинка, зимові фонтани і метеоритний дощ на вулиці Валовій. Тернополяни в захопленні. Я вважаю, що це вершина. Просто краще вже не можна. Красиво, це там на Валові дуже красиво зробили. Дуже подобається, дуже гарна ялинка, дуже, ну, найкраще, напевно, яка коли-небудь була в Тернополі. На Валовій вулиці гарно зроблена ілюмінація, гарно зроблені вогники, дуже-дуже гарно. Нам дуже приємно. Ми не з Тернополя, але в Тернополі ми буваємо дуже часто. І через то нам це дуже сподобалося. Ілюмінація чудово. Дуже гарна. Приємно, святково. Взагалі приємно, що є люди там, десь сидять, напевно, в кабінетах, яких це турбує, які хочуть, щоб людям було святково. Дуже гарно, правда, Олянка? Що найбільше сподобалося? Прикраса, всі, ялинка, все. Настрій святковий. Ми прийшли тільки що по центральній алеї, по Валовій, там дуже гарно, аж прямо в захваті. Що найбільше сподобалося в Тернополі? Дитині сподобалось, як сніг падає, якого ще немає, принаймні. А так то ті кульки і ті падають зовсім гарно. Ідеї щодо оформлення міста ілюмінацією заступник міського голови шукав в інших країнах, фотографував найцікавіше і пропонував зробити щось схоже у Тернополі. Основна святкова ілюмінація в місті зроблена була до Дня Святого Миколая, до 19 грудня, але ще дещо продовжуємо робити. І останні дні були з дощем і, на жаль, не дали можливість до сьогоднішнього дня доробити фонтани. Ми зробимо світящіся фонтани ще на бульварі Шевченка, центральні фонтани, 5 чаш будуть освітлюватися. Ну і, зрозуміло, взимку фонтан працювати не може, тому він буде працювати в вигляді світла. Теж буде ілюзія води, чаші будуть підсвічуватися, буде квітка терена. Ми пробуємо деякі цікаві речі ще далі продовжувати довиконувати. На головну ялинку міста цього року потратили близько 200 тисяч гривень. Лише її верхівка, зірка, обійшлася у 35 тисяч. Вперше зелена красуня в Тернополі у патріотичних кольорах. Ілинка наша така стильна, двокольорова, жовто-блакитна, яка, знову-таки, не має того вже, можливо, мерехтіння такого трошки аж занадто, як було попередні роки. І вона тільки в двох кольорах, а всі інші кольори вже на деревах навколо цієї ілинки. І фонтани сльози Гронського вже можна побачити, але теж вони будуть на майбутнє, будуть синього кольору, так як колір води. І оці хвилі, вони будуть рухатися. Валово в цьому році це така зірка, да, новорічної ілюмінації. Це така родзинка, але зрозуміло, що за декілька років вона вже приїсть, і це вже буде не так цікаво. Тому будемо думати, щоб ще зробити і там дивувати кожен рік і дітей в першу чергу, і тернополян новорічною ілюмінацією. Як не дивно, та нове святкове освітлення Тернополя не дуже й затратне. Один так званий дощ метеоритний, одна трубка – це коштує 300 гривень, тобто там є 100 трубок таких – це 30 тисяч гривень. Але споживають вони дуже мало, вони споживають в годину, всі разом, вся вулиця Вала споживає близько 200 ватт, тобто це як потужна 200-ваттна лампочка розжарювання. Тобто, якщо перевести на гроші, то це виходить там 30 копійок в годину там, споживання електроенергії. Ну, це дуже економно, а сльози Гронського фонтан, наприклад, споживає 100 ватт в годину. Тобто, ну, це дуже економні речі. Це світодіодні, вони промислового так званого призначення, тобто це вуличне використання в мороз, в різні атмосферні впливи. Розрахована нова ілюмінація на кілька років роботи. Зберігатимуть її в комунальному підприємстві «Тернопільміськсвітло». Оновити святкові вогні у Тернополі хотіли ще кілька років тому, але події Майдану не дали змоги цього зробити. Тоді навіть центральної ялинки не встановлювали. Та життя продовжується, і нам треба йому радіти. Тому усі, хто хоче підняти святковий дух і настрій, запрошують на прогулянку Тернополем вечірнім.